Заробітна плата від 500 доларів в IT-індустрії. Про таку роботу мріє студент інженерно-технічного факультету УЖНУ Михайло. У планах хлопця працювати на закордонну компанію, але в Україні. Від днів кар'єри ЄС чекає корисного для себе досвіду на майбутнє. Адже досі такого, окрім практики, у Михайла немає. Отримати якісь знання, як можна здобути якусь кар'єру в Європейському Союзі, або як піти туди на навчання, здобути стипендію, як правильно резюме подавати. Я розраховую, що мешкати в Україні, але можна по фрілансу працювати з європейськими компаніями. Я вважаю, то плюс і для України, і плюс для мене, бо буду мати зарплатню, як у Європі. За якісну роботу навіть студентів підприємці готові платити від 4000 гривень. При цьому роботодавці гарантують постійне місце роботи і привабливі умови праці. Гнучкий графік, навчання та різноманітні грошові бонуси. Нам потрібні люди, які будуть супроводжувати наших пасажирів. Тобто це квиткові касири, менеджери міжнародних кас, агенти з продажу квитків, знанням іноземної мови, з високим рівнем толерантності, з високим рівнем комунікабельності, які готові допомогти, підказати і знайти рейс, квиток в будь-який куточок світу. Є попит і на робітничі професії. Заводи пропонують зарплатню від 8 тисяч гривень. Від студента необхідне тільки бажання працювати та вдосконалюватися. Ми шукаємо працівників інженерно-технічних, багато робочих спеціальностей, оператори станків з часовим програмним керуванням, так як у нас на заводі є новітні обладнання. Коли приймаємо на роботу, ми їх приймаємо на стажування, і з ними закріпляються більш досвідчені працівники, які за місяць навчає всьому, чому потрібно. Окрім можливості поспілкуватися із роботодавцями, УЖНУ презентує спільний проєкт із німецьким університетом. Його програма передбачає навчання менеджменту і маркетингу із можливістю отримати два дипломи. Наші студенти, економісти, зможуть отримати диплом нашого університету, університету німецького вишу і проходити практику на німецьке підприємство. Однак, ми би хотіли, щоб роботодавці були меценатами щодо наших студентів, сприяли їхньому навчанню в Німеччині, і таким чином повернули до себе на підприємство студента, який має уже не лише українську, але й європейську освіту. Такі перспективи не передбачають потік студентів на роботу в ЄС. Скоріше, навпаки, створити європейські умови праці з гідною зарплатнею в Україні. Адже нині роботодавці і без того відчувають брак кваліфікованих працівників.